Хоч новорічні канікули ще не розпочались, у школярів вже по-справжньому святковий настрій. Діти демонструють свої малюнки, над якими працювали на минулому уроці. Сьогодні ж будуть робити листівки Святому Миколаю. Я буду малювати листівку до Дня Святого Миколая з подарунками. Я його дуже чекаю. Зразок листівки демонструє вчитель образотворчого мистецтва Тамара Герич. Втім, каже, не вчить дітей копіювати. Кожен повинен проявляти і власну фантазію. Так як у нас листівка вітальна, я думаю, сама проста композиція, яку ми розробили. Ми розробили зима на задньому плані, на передньому плані вікно, і що діточки отримують подарунок. Щоб навчатись дітлахам було приємно та затишно, Тамара Герич сама оформляла стіни класів. Про атмосферу і затишок педагоги подбали, а от ремонт даху у старому корпусі, який геть прогнив, закладу був не по кишені. Та нарешті цьогоріч це питання вдалося вирішити. Виділенню субвенції з держбюджету у сумі 250 тисяч гривень посприяв народний депутат Василь Патьовка. Поміняний дах у нас за кошти державного бюджету і частково за кошти місцевого бюджету. Дякуючи сприянню народного депутата Василя Петьовки, підмокала стіна і стеля, і так було, що вітер завівав сніг, завгосп виносив відрами снігу із горища. Роботи із заміни даху встигли закінчити до першого снігу, тож тепер приміщення, які розташовані у цьому корпусі, захищені від вологи. Ми зараз знаходимося в старому корпусі, де раніше протікав дуже дах, тому видно і на стелі, і на стінах сліди. Ми старалися закрашувати, але все рівно пробивало і видно було. Зараз вже дах поміняли, тому надіємося, що все буде добре. Тут знаходяться в старому корпусі кабінети «Шкільна майстерня», «Актовий зал», «Їдальня» і кухня і кабінет медсестри. Попереду довга зима, однак ні сніг, ні дощі школі вже не страшні, а теплу атмосферу у закладі педагоги забезпечать вже власними силами.